Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі і втік з дому, коротше. Тому що посівна, не так просто вирватися, але я все-таки зробив це. В мене на все про все десь годинки півтори, йдемо швиденько погуляємо по нашій виставці, подивимось, що тут, як і до чого. Покажемо вам, ну і весело проведемо час. Тут є дуже багато друзів, знайомих, тому пристібайтеся. Шуруємо, швиденько побігаємо по виставці «Агро Тернопіль», друзі. Це текстильне 28Ч. Так, ну йдемо, зареєструємося і будемо шурувати далі. Партнер. Так, вроді би, нічогенько народу намічається. Так, друзі, ну і зразу же ж за брамою реєстрації стоїть мій любимчик. Клас Axion 950, компанія LAN. І підчеплений до нього дискатор Веднар. От і зараз ми когось зустрінемо і зразу будемо розпитувати, що тут. Як тут і до чого? Раді вас вітати. Привіт. Раді бачити. Назар. Краєшком вуха почув, що це абсолютно новий трактор. Ну, дивлюся, що він нічим не відрізняється від мого. А ні, зовсім. А ну давай знайдемо кілька відмінностей. Зовсім інший трактор. Давайте почнемо з того, що пройшли зміни в налаштуваннях двигуна. Угу. Тобто трактор 950, який випускався до 24-го року, в нього номінально було 405 кінських сил. В цьому тракторі вже 423 кінських сил. Ага. Двигун налаштований зовсім по-іншому, і він дозволяє зменшувати оберти трактора на холостих обертах. Тобто у нього зараз холості оберти – це 650, порівняно з тими, що було поза 850, та й в мене. Саме вірно. І трактор отримав турбіну з змінною геометрією. Ага. Тобто він зараз зовсім по-іншому в полі працює. Це все зроблено для того, щоб знову ж таки знизити оберти, зменшити витрату палива і збільшити крутний момент. Ну, він так, саме економний в своїм класі, наскільки я собі розумію. Звісно. Ще за крутний момент. Крутний момент також збільшили 270, якщо я не помиляюсь, ньютон-метрів додавлено. Круто. Там так, вроді, тисяча була, ні? Да. Також нова коробка передач. Ага. Той же ж принцип, просто нова модель від компанії ZF, ага. Нового типу, вона значно об'ємніша, значно краще використовує потенціал трактора, ага. І простіше в налаштуванні. Завдяки зміні коробки, налаштувань і моста трактор дотримав ще додаткову тону ваги. Поняв. Вага – це добре. Одразу ж попереду трактора. А можна я переб'ю? Так. Такий ящик можна до мого доставити чи ні? Думаю, що так. Це тепер буде така опція на трактори 9-ї серії. Паласт. Круть. Одинаковий. Місце тут вагон. Можна поскладати все, що колись треба було возити в кабіні. Можна присудити. Ну, то є проблема, так. Баласт такий самий, як в мене. Підрісорений міст, так? Так, підрісорений міст тепер в цих всіх тракторах буде в стандарті, ага. Без варіантів заміни. Підрісорений міст, як ви бачите, одразу виведені всі точки змазки, ага. Де було дуже складно залізти, помазати, поняв. Треба було піднімати трактор. Все тепер або варіант центральної змазки, або варіант зручної змазки. Дуже дорогий варіант центросмазки? Кілька тисяч. Кілька тисяч, так. Зрозумів. Кілька тисяч. Ну, я поїздивши на 830-му, теж на підресореному мості, дуже комфортна штука. Дуже комфортна. Рухаємося далі. Давай. Шини. Ми пропонуємо для нього в оптималі брати 710. Так, як в мене. Підтримую. Зручна річ, виведення. Дуже зручна річ, компресор. Дуже потрібна річ. В мене такого нема. Я собі виводив сам. Ящичок. Ще така річ є, так. Круто. Ящичок з інструментом. Над акумулятором. А тут була в старому плата, де вона поділася? З другої сторони. З другої сторони. Трошечки, надіюся, герметично зроблено, бо там були нюанси. Над всім працюють. Я за що поважаю компанію Клас, що вони мають дуже класний зворотній зв'язок. От то ми провірили ще з 2005 року. У вас є досвід використання і Арес, Атлес, Аксіон, один, другий. Тобто, ну, реагують на всі звернення. Кабінку? Заход, там відбулися суттєві зміни. Перша суттєва зміна – то шкіряна сідушка. Саме так. Підігрів,
обдув, підігрів, вентиляція. Крута історія. Комфортно. Кліма. Великий монітор, він, певно, більший, як 830-му, чи такий самий? Він трошки інший. О, оцієї штуки мені теж бракує. Це для зручності. Можна зробити самому. Можна. Зварити. Так, ну а решта все як вдома. Знаєш, я сідаю в таку кабіну, я кажу, я вдома. Ручка вже нарешті є. Ручка є. Монітор, цей моніторчик, мікрофончик та, для голосового зв'язку. Це теж важлива історія. Вроді така дрібничка, але вона важлива, тому що ти не займаєшся телефон. Одною рукою телефон, другою рукою балакаєш, управляєш трактором і все на купу. Давай подивимося ще на ту жовту желізяку, що ззаді, давай, ні? Давай, там желізяка, як ти кажеш. Це унікальний агрегат. Називається Swifter Disc, всі його знають, так? Але є одна концептуальна відмінність, ззаді буквочки профі. Профі ніби означає, що професійний, все, але направду це така лінійка в компанії Беднарод, ми представляємо Тераленд профі. Суттєва відмінність його, він має можливості певних опцій, які не мають звичайні Swifter Disc. Тобто на ширині 7,5 метрів цього агрегату можна замовляти треш-катер, каток для подвіження. Дуже крута історія. От. Недавно працював з таким дискатором по стернісоняшнику, бомбезна штука. Так, він палку положив, вже трошки подрібнив, диски переїхав. Так. Опорні колеса для цього агрегату. Дуже класно, що їх два. Вони витримують велике навантаження, яке відбувається при роботі. Не кожна фірма ставить два опорних колеса спереду. Концепт. Всі в три дисках витриманий на цій моделі, тобто у нас два диски на одній стійці. Ось це для збільшення проходу маси. І нова річ в цьому агрегаті, ми бачимо, що перший ряд дисків і другий ряд дисків значно далі, ніж в звичайному світі. Це зроблено для проходження. Для швидкості, для швидкісної роботи. Саме так, щоб не забивало. І не забивалося. І можливість встановлення ось таких важких катків. Хороший куток. Двохрядний. Його люблять називати земля-земля, так, для контакту, а так він називається U-Ring. Подібний чи U-Ring, так. А я бачу, глибина регулюється в нас отаким гвинтом, так? Гідравлічно. Гідравлічно, ну, але доки опускається цей гідроциліндр, це ми підкручуємо цю гайку, так чи ні? Це зручно також, тому що ті кліпси час від часу мене... Кліпси мають здатність губитися. О. Є така історія. Залишитися. Ну і що я зі своєї сторони хочу сказати, дуже масивна рама, що мені дуже сильно подобається, тому що тут нема чому ламатися. Направду, компанія Беднар історією вже своєю доказала, що якість агрегатів на дуже високому рівні. Направду. А як в них в плані зварочних швів не тріскає, нічого такого? Бо я стикався з такими речами, що є тріщини на інших виробниках. Тут не буду, як то кажуть, багато розказувати, агітувати. Ті люди, які мають ці агрегати, вони впевнені в якості і купляють і другий, і третій, і четвертий виробництво Беднар. Компанія Беднар в Україні розпочинала свою діяльність і зараз продовжує дуже масово в культиваторах Swifter, за які всі її знають. І зараз він був у мене на демо. Так, працювали. Так. Хороші враження лишилися після того культиватора. От, а зараз, зайшовши вже кільканадцять років з дискаторами, займають перші місця постійно з року в рік в долі ринку продажів цих дискових. Дуже класно, хороші, класно. Унікальні диски, які називаються А-диски, вони дозволяють з мінімальною глибиною працювати вже з подібненням. Ну так, маленька ромашка, він може працювати, я так розумію, ну на сантиметрів. Три він вже буде працювати досить непогано. 2-3 сантиметри, так, це вже проходить робота активно. Класно. Прекрасний агрегат. 7,5 метрів з таким трактором. Ідеальний концепт, який дозволить працювати і в складних рельєфах, так. В нормальних витримувати постійно нормальну швидкість. Для цього ж опорні колеса, щоб агрегат був стабільний, його не розкачувало. Транспортна вісь всередині агрегату. Це теж важливо. Для концепту, щоб... А, до речі, розворот на колесах чи на кутках? Так і так. І так, неважливо. Зрозумів? Так і так.
Ну, але з практики як практикують? Розвертаються все-таки на колесах чи все-таки на кутках? З практики не скажу, бо я не тракторист. Я зрозумів. Кожен день з цим не працюю. Ну, я собі припускаю, якщо через слід, то можна на кутках, якщо колеса треба слід в слід, то краще на колесах. На клавішах запам'ятати це також. Я зрозумів. І ще одна така річ представлена. Тералент, але також з маркуванням профі. Чому профі? Тому що ніби ж звичайний глибокорозпушувач всім відомий, але є ще отака річ, катки, які... От дивлячись на ті катки, в мене, знаєш, реально слюні течуть, тому що я бачив їх в роботі, і я би зовсім не проти поставити їх собі на глибокорозрихлювач, але в мене нема такої можливості, від чого мені дуже шкода, тому що вони реально дуже круто крошать і реально дуже круто розрівнюють, а в мене такі лишаються... Лишаються грудки, і влітку, коли працювати, коли ще сухо, вивертається груда. Цей каток одразу груду, поки вона ще свіжа, її покришив, розкришив. Класно. Це зовсім інакша робота. Це виконання 3 метри, 7 лап. Ага. Дозволяє працювати на глибину до 65 см, якщо потрібно. От. І можливе виконання також 4 метри, 9 лап. А 4 метри, 7 лап можливо? В такому виконанні можливо, але тільки з гідравлічним захистом. А чому? З різному був чому... такий концепт компанії. Ну, гідравлічний захист взагалі тема. Звичайно. В таких роботах, коли... З моєї практики я використовую культиватор наш з пружинним захистом. Рама ціла, в яких би він умовах не працював, і це важливо. Зривний болт, вроді би, він працює, але все одно мікроудари на раму получаються. А коли йде такий нон-стоп захист, туди... Ну, тут, як то кажуть, якщо дозволяє бюджет, гідравлічний захист, це, звичайно... А сильно велика різниця? Трішки відчутно. Відчутно? Відчутно. Відсотків з 20? Мабуть, трошки більше, ближче до 50. Ого! Тому що розумієш, скільки це на кожну стійку, гідроциліндр, акумулятори. Понятно, але це зручність роботи, швидкість роботи, тому що ти десь сухе працюєш, ти зірвав болт, ти затрачаєш час на його заміну, а так в тебе лапа тільки відскочила і... Так, правда. Ну ті куточки просто бомба. Я, певно, собі придумаю якийсь кронштейн і треба щось собі таке ззаді причепити. А? Та нічого. Такі катки, я думаю, в часі будуть якісь придумки, як використовувати, тому що це направду крута річ. Дивись, Назар, я собі так думаю. Колись була дуже велика новинка, рублячий куток перед дискатором. Зараз всі ставлять. Так. То, певно, така сама історія чекає і глибокорозрихлювачі. Теж тільки зараз Беднар має, а колись, я думаю, що життя заставить всіх виробників такі речі ставити, тому що клієнт керує розвитком. Якщо є попит, значить виробник має за тим попитом йти, якщо він хоче розвиватися в своїх продажах. Наразі приємно, що компанія Беднар в цьому унікальна, і це дуже крута та, річ. Та, ми всім та. Рекомендуємо вибирати Тералент. А як тут з болтами у вас? Все нормально, нервені, нічого такого? Як по довговічності він? По довговічності все просто, класно, але потрібно, як зазначено в інструкції з експлуатації, після певної роботи пережати, перетягнути правильним крутним моментом, щоб так, так. Ну, бачу, гарно законтрагаєно, не беруть гайок просто з пластмаскою, а гайка, контрагайка, і воно тримати буде по-любому. Якість не економлять. Крута то, сталь, альформ. То приємно вражає, ну і рама така масивна, порівнюючи з моїм, мій такий ніжніший з вигляду. Через цю масивність і дозволяють працювати там на 45, на 50, а навіть на 65 сантиметрів. Ну, то, що воно дозволяє, то дуже класно, але з практики скажу, що не треба сильно стремитися до глибини, треба просто зірвати підошву, яка у вас утворилася, і не більше, не глибше. Бо можна догратися до непотрібних речей. Так, ну а тепер про дрібнички. Ну, дивіться, дуже цікавий палець на центральний гвинт. Маємо товщину на маленьке яблучко, на К3. Легким рухом руки маємо палець на велике яблучко К4. Така ж сама тут історія. Набір втулочок, яке хочеш яблучко, щоб воно тут тобі не гонило, і в яку саме хочеш позицію, без проблем. Любе 8. Ну, дрібничка, але дуже цікава і дуже потрібна. А то, певно, зразу комплект зривних болтів, ні?
зразу маєш на рамі, щоб далеко не ходити. Тож дрібничка, приємно. І от таких дрібничок можна нашукати багато, багато і багато. Тубус. Інструкція. Папероси ховати. І отут є ще флешечка, на якій що? Одразу записані всі каталоги запчастин, інструкції. Оце теж важливо. А яка гарантія на дану техніку? 2 роки. 2 роки без обмежень гектарів, так? І на робочі органи також? Чи на робочі ні? Вибачайте, гарантії, на жаль, все, я надаю. А там також така гарантія, так? Так. Робочі органи, можна одразу сказати, є 2 варіантів. Угу. Тобто є, як то кажуть, класичні, як я його називаю, HD-виконання. Тобто для довшого часу експлуатації. Я бачив їх, класно виглядають і класно будуть працювати. Теж перейшов на такі. Воно коштує грошей, але ті гроші тут іменно дуже сильно виправдані. Тому економте з розумом, друзі. Вважайте, на чим можна економити, а на чим зовсім не варто економити, тому що просто робите собі гірше і, на тім, і тільки всього. Так, трохи поспілкувалися з Назаром за кадром, і він мені розказав, що то не такий самий трактор. А то той самий трактор, який був у мене на демо. Закрили, йолки-палки. Іду я по ключі. Назарко, відкрийте трактора! Як то так? Ай-яй-яй! Добрий день! Вітаю вас! В того трактора є моя аура. Є? Я його 3 дні юзав. Дуже. Так, друзі, ну, що я вам скажу? Я тут як вдома, тому що цей трактор має трохи і моєї аури, тому що я іменно цей трактор юзав. 3 дні я ним покатався. Просто приємні враження, просто бомбезні враження. Назарчик біжить, щось зараз нам розкаже ще про нього. Так, Назарку, ще кілька слів про даного трактора. Унікальна серія, 830-й трактор. Це майбутнє, напевно, що таких тракторів. Цінителі цих тракторів відчують їх, коли вони працюють самі в цьому тракторі, тому що це комфорт і зручність. Безступінчата коробка передач. Це зручно, це економія і тяга. Ефективно і правильне використання трактора. Підресорений міст. Це також неймовірно крута річ. Передня навіска з баластування. Крута система гідравліки. Налаштування всі вже як з 9-ї серії на пробуксовки, на автоматичне регулювання, на навантаження на агрегаті, джойстик, термінал. Ну, надзвичайно крутий трактор. А знаєш, я переб'ю тебе. Ти от перераховуєш всі якісні характеристики даного трактора. Всі вони важливі і всі вони класні. Знаєш, що мені найбільше в цьому тракторі подобається? Ні. Його вага. Тому що він, напевно, самий важчий буде в своєму класі, а від того він буде самий тяговитий. Тому що його вага, якщо не помиляюсь, 12,5 тонн. Саме так. Саме так. На 235 коней, так? Так. Тому він може справлятися з не, скажімо так, нетрадиційно важкими задачами, які можуть бути поставлені на 230-й трактор. Буквально на днях працювали, вчепили до нього плуга. Угу. Думали, 6 якраз буде акурат корпусів. Угу. 7 легенько. І вроді би 235 кінських сил і справляється. І 6-метровий посівний комплекс. Також з ним працюють. Ти знаєш, було би дуже цікаво глянути його з компакт-солітером 6-метровим. Я думаю, що він дав би раду. Може би чуть пробуксовував, і ну, би ще без парочку ходь назад, і тоді би була взагалі тема. І він би, може, навіть був економніший за 900-ту серію в таких роботах. Можливо, але не факт. Може провіряти. Весною спробувати. Якщо не продасте, то привезете, попробуємо. Ми привеземо ще. До речі. Хорошо, тоді домовилися. Якось так. Неймовірно крутий трактор. Дуже хочу, щоб українські аграрії звернули на нього увагу. Можливо, він в сегменті ціновому зараз не дешевий, можна сказати так, просто. Але це дуже крута річ, в якої майбутнє зручність, комфорт і економія, і значно ширше можливості використання, ніж просто
такий звичайний. Я підтверджую Назарові слова. Поюзавши його 3 дні, мені його потім тиждень не вистачало. Я за ним скучав. Реально класний трактор. Дуже цікавого, щоб вже була повнота картини. Ну, кабіна абсолютно така сама, тільки моднява сідушка, хто пам'ятає. Саме моднявіше в цій сідушці – це отей підлокотник. Підголовник, верніше, який зсувається в бік, і тобі зручно дивитися, що в тебе ззаді. Потім можна це все поставити на місце і кайфувати від роботи. Підрисорений міст, пневмосидіння з підігрівами, обдувами, клімат-контроль, навігації, то вже нічим не здивуєш теперішній народ. Так, трактор дорогий. Трактор, напевно, або найдорожчий, або один з найдорожчих в своєму класі. Але ті люди, які їздять самі на техніці, які вибирають техніку за комфорт, за надійність і за тягові властивості, за економічні властивості, то цей трактор саме для вас. Хто ще вагається, рекомендую просити компанію «Лан». Я думаю, що вони би могли привезти і на демо такий тракторець, тому що поюзавши його, аж тоді ти зрозумієш, наскільки він крутий, і аж тоді ти зрозумієш, що, напевно, він таки коштує тих своїх грошей. Не дарма хтось створює ті ціни в залежності від того, чи що вкладено в цей трактор, в залежності від того, що цей трактор може, і як швидко він може вам окупитися. Ну що, друзі, стенд компанії «Лан» обійшли ми повністю. Техніку вони представили суперову. Особливо мене вразила техніка «Беднар». Хто пам'ятає, весною я юзав в себе на полях «Беднар Свіфтер» 10-метровий. Дуже цікавий. Не то культиватор, не то компактор, як його правильно назвати, не знаю. Ось. Ну і цей от «Свіфтер-диск», якщо порівнювати з моїм дискатором, нічим не гірший, а в деяких моментах кращий, тому що за рахунок оцього цікавого їхнього диску він може працювати на меншу глибину. І пропускна здатність цього культиватора, цього дискатора мала би бути цікавіша, чим у мого дискатора. По глибокорозрихлювачу там все просто. Міцна рама, якісний робочий орган. Ну і фішечка оцей, цей каточок з турбодисків, це просто любов. Мені дуже подобається така історія. Дякую вам за увагу. Чекайте нових відосів. Відоси будуть ще з цієї виставки, я погуляю. Буде ще як мінімум одне або два відео. Не знаю, як я по часу встигну, тому що треба бігти додому. Вдома купа роботи. Ну а цю частину виставки вважаємо завершеною. Чекаємо наступну частину. Дякую за увагу. Не забувайте насипати нам лайків. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!